Більше сотні вивісок з назвами установ, магазинів, розважальних закладів не відповідають розмірам та написані не українською. Це щодня спостерігають тернополяни та гості міста, а віднедавна тему зовнішньої реклами на архітектурних пам'ятках Тернополя почали обговорювати у соціальних мережах. Ярослав Качмарський – автор проекту під назвою «Вони нищать наше місто». Мова про хаотичне розміщення великих та непривабливих вивісок. В Тернополі такий трошки базарний варіант цього розміщення. Всі намагаються, всі підприємства намагаються наліпити якомога більшого розміру. І в результаті це не є настільки ефективним, але просто нищить загальну картину від перебування в Тернополі. Ось. І саме тому вирішили якось, зібралися однодумцями, нас зараз близько 100 людей, ми просто поки що ми обговорюємо, як це має бути, як би ми хотіли це бачити. Лише українською мовою та не більше 3 квадратних метрів. Такими мають бути вивіски відповідно до нових правил благоустрою, які тернопільські депутати затвердили 21 вересня. Якщо ж назва установи не державною мовою, проте запатентована як світовий чи український бренд, змінювати вивіску власників не змушуватимуть. Ми обов'язково враховували такі речі, як те, що вивіски, які вже знаходяться зараз, або вивіски, які відповідають певним торговим брендам чи торговим маркам. Наприклад, Coca-Cola. Звичайно, що це є світовий бренд, і цей бренд є погоджений, він має відповідні документи, то звичайно, що ми не маємо права і не будемо вимагати зміни до таких, щоб писало українською мовою. Це саме стосується і прикладів Adidas бренду, і таких інших. Звичайно, якщо заклади сьогодні в нас мають певні вивіски або назви російської мови, наприклад, Сбербанк Росії, вони нам показують документ, що це є дійсно торгова марка, зареєстрована, ми також не будемо мати ніяких претензій до таких вивісок. Зміни до правил благоустрою регулюють і колір фасадів будинків, особливо у центрі Тернополя. Не може бути так, як є в нас зараз, на жаль, що одна стіна рожева, з боку клонує зелена, йде кольорами веселки, а архітектура стара, яка потребує зовсім іншого стилю. Депутати також ввели нові вимоги до об'єктів літньої торгівлі. Передбачено, що для відкриття таких майданчиків підприємці змушені будуть облаштувати підлогу, розміщувати їх не ближче 20 метрів від перехрестя вулиць і щоб вони не заважали пішоходам чи автівкам. Майданчики також повинні мати штучне освітлення, смітники, туалети та квіткові вазони. Ці пивні палатки – це вже є пережиток минулого, від якої відмовилася вся Європа давно, від якої відмовляються вже міста України. І в нас було прийнято рішення, тобто затверджена форма, за якою можна ставити об'єкт літньої торгівлі, який це має бути майданчик, що на нього має бути облаштовано, що це обов'язково має бути не підвищення, що це обов'язково має бути зроблена підлога, обов'язково має бути чітко визначена, тобто огорожена територія, де здійснюється торгівля, щоб не мішати пішоходам. Все це є передбачено, це ми будемо доводити до відома суб'єктів господарювання для того, щоб вже з січня-лютого місяця проводити конкурс на розміщення об'єктів літньої торгівлі на наступний рік за новими правилами. Втілювати задумане чиновники будуть поступово впродовж 2014 року.